Яма на ямі, а подекуди великі та глибокі вибоїни. Це дорога від міста Берегова до виїзду на Боржаву. Цей автошлях сполучає 5 населених пунктів – села Мочула, Гуняди, Чома, Бадалово, Грабарово. Перша наша зупинка – село Мочула. Побачивши знімальну групу, тутешні відразу повиходили на дорогу, щоб висловити своє обурення. Такі дороги, що таксисти взагалі такі гроші просять, що взагалі дуже великі. Взагалі не хочуть їхати по цих дорогах. Около 250 гривень навіть попросить. Якщо, наприклад, у Чома йдуть 2 кілометри звідси, вже можуть попросити навіть 250 гривень за 10 кілометрів дороги. Взагалі не хочуть у цю сторону їхати вони. А маршрутки лише рідко дуже проїжджають. Евакуатор просили, щоб повезти. Сказав, за 6 кілометрів 1000 гривень. Як можна тут ходити? Дві старі баба з велосипедом упав і... руки поламав. Це осені обіцяли, що весна зразу тут будуть починати. Говорили, що 4 мільйони мають. 4 мільйони мають, а не знаємо, що є, або може вже нету. А це сусіднє село Гуняди. І знову ніби дежавю. Люди, побачивши камеру, самі повиходили, аби прокоментувати про гори дороги. Видно, наболіло. Водії пробивають колеса, постійно ламаються автомобілі. Транспорта взагалі немає, абсолютно. Автобус один раз на день заїжджає зрано о 7-й годині. У нас в село 120 домів, більше 50 дітей входить в школу в Берегово. Автобусів ноль. І ніхто нічого для цього не хоче робити. От вчора мала у мене впала, поламала руку. Я більше часу ночі добиралася до міста, до лікарні. Швидка сказала, що для чого вона буде їхати. Вона сюди приїде пуста, а звідси поки довезе людину, людина все по тих ямах. На велосипеді не може. У жахливому стані дорожнє полотно, як у самих селах, так і між населеними пунктами. До прикладу, відстань від Берегова до села Мочула 8 кілометрів. Проте долають її автівками у екстрем-режимі приблизно годину. Де можливо, водії об'їжджають ями польовою дорогою. Років 4 назад своїми силами то із бетоном заливали, бо вже не можна було їхати. От тепірка обіцянки ми получали ще з вересня того року, що з цього року почнуть ремонт дороги. Я офіційно доносив цю інформацію до очільників, до керівництва району, до очільників служби автомобільних доріг в Закарпатській області і так далі. Жодного коментарю чи жодного якоїсь офіційної інформації не було. У Мочалівській сільській раді, до якої входять два села – Мочола та Гуняди, інформацію про обіцяний ремонт дороги з боку чиновників підтвердили. Повідомляє наше керівництво районне, був оголошений тендер. Є виграш тендеру товариство ПБС. На даний момент заключений, як ми знаємо, заключений є договір. Ми чекаємо фірму. Обіцяли, що на протязі, це було вже напевно місяць назад, що через 2-3 неділі, якщо закінчать там свій облік, вони приїдуть до нас. 63 мільйони гривень, згідно проєктно-кошторисної документації, передбачено на ремонт дороги Берегово аж до виїзду до Боржави. 4 мільйони гривень виділили на капремонт дороги у селі Мочула. Проте сільський голова каже, коли стартуватимуть роботи, наразі невідомо. Головне, щоб людям не увірвався терпець. Будемо перекривати. Будемо перекривати дорогу, якщо це не служить місту. На Лужанці, КПП Лужанка. Нам обіцяють вже.